Лікарні Дніпропетровщини без вакцин від туберкульозу. Препарат закінчився у січні. Зараз в області на щеплення чекають понад 2000 новонароджених. Знайти антидот складно і в аптеках. Закуповує його лише держава. Тож із чим пов'язаний дефіцит? І чи варто чекати найближчим часом на поновлення ін'єкцій? Дивіться в сюжеті Христини Темченко. Уже тиждень після пологів Тамара перебуває у відділенні патології для новонароджених. Певний, стан сина стабілізувався, тож днями додому в Марганець. Та каже, занепокоєна, бо щеплення від туберкульозу малюк й досі не отримав. Коли я рожала своїх перших діток, це була вакцинація, робили в БЦЖ в роддомі іменно, як би, от, а зараз їх немає. Чому їх? І коли вони з'являться, і як, і що далі, як би робити з дитиночком. Щеплення БЦЖ дітям роблять у пологовому будинку на 3-5 день від народження. Утім, всі немовлята області, які народилися після 31 січня, й досі не вакциновані. Лише у перинатальному центрі таких близько 200. Вакцина БЦЖ закінчилась. Термін її використання сплинув 31 січня поточного року. Ми звернулися до МОЗ за інформацією, коли будуть поставки вакцини, і нам відповіли, що вакцина буде надходити до областей найближчим часом. За планом, препарат мав надійти ще на початку грудня. Тоді владці планували закупити на всі регіони 119 тисяч доз. Та як з'ясувалося, поставку індійських вакцин в Україні відмовилися сертифікувати, бо виробник не надав належний пакет документів. Производитель должен был предоставить пакет документов для регистрации, и он не предоставил его. И в дальнейшем мы не можем никаким образом повлиять на это, так как производитель находится за границей, и он выбирается поставщиком. За місяць відсутності БЦЖ із пологових усієї області виписали близько 2000 неприщеплених немовлят. Єдиний вихід для батьків – купити вакцину власним коштом. Та чи є вона у продажі? Деталі перевірили кілька аптек, утім у жодній препарат – не знайшли. Вакцина БЦЖ. Немає. Вона ще не поступила навіть на територію України і говорять, що це проблеми з документами. І ніколи не було. Наша аптека не займається вакцинами. Президентка Асоціації аптек пояснює, препарат від туберкульозу не поставляють на ринок. Начебто дистриб'юторам невигідно. По-перше, потрібні особливі умови транспортування. По-друге, не всі фармацевти мають можливість зберігати вакцину належним способом. Це термолабільні препарати, тобто вони храняться при определеній температурі. Як правило, ця температура від 2 до 8 градусів. Не всі аптеки можуть собі дозволити займатися реалізацією вакцин. Не кожна аптечна сеть має можливість мати окреме холодильне обладнання. Тож поки препарату немає ні у лікарнях, ні в аптеках, імунологи і сімейні лікарі застерігають батьків. Кажуть, через відсутність антидоту рівень вакцинації дітей в області впав на 10-15%. Ризики захворіти для малюків уже зросли. Учитывая большую распространенность и заболеваемость туберкулезом в нашей стране, то риск в любом случае у всех малышей достаточно высокий. Когда увеличивается прослойка неиммунизированного населения, то всегда есть риск вспышки инфекционного заболевания. То же самое было с корью, да, там дифтерией. Тим часом у МОЗі обіцяють забезпечити регіони препаратом уже наприкінці лютого, на початку березня. Діти, яких не прищепили вчасно, мають ризики інфікування, тож їм доведеться робити дві ін'єкції. Спершу пробу МАНТУ, а вже потім БЦЖ. Христина Темченко, Євген Шпак. Деталі.